Російські військові регулярно з різних видів озброєння атакують українські регіони і фактично цілодобово обстрілюють прикордонні громади Сумщини. Для підтримки наших військовослужбовців, які титанічними зусиллями тримають лінію фронту, представники волонтерського штабу «Українська команда» на Сумщині запустили акцію «Хай буде весна! Здай кров, збережи життя!». Всі зібрані кошти підуть на закупівлю FPV-дронів для 117-ї бригади ТРО. Наша команда впевнена, що будь-який крок в сьогоднішньому житті нашої країни має бути направлений на допомогу нашим захисникам. Тому сьогодні ось така позитивна акція по здачі крові, а на вилучені кошти ми будемо допомагати нашим хлопцям, які тримають прикордоння, на закупівлю PFV-дрону. І я хочу подякувати всім, хто відгукнувся на акцію. Ми бачимо велику кількість людей, які приєдналися до нашої акції, і абсолютно впевнені, що це буде так традиція нашої української команди, яка буде і позитивна по здачі крові, і дуже ефективна по захисту нашого прикордоння. Масове застосування FPV-дронів у бойових діях між українськими та російськими силами кардинально змінило картину сучасної війни. Вдале застосування одного або декількох відносно дешевих дронів може знищити ворожу техніку вартістю в мільйони доларів. Потреба в такій універсальній зброї є завжди, говорить Катерина Левченко, доброволиця. Всі ми тут зібралися заради однієї цілі, ми всі одна велика дружна сім'я, тому ми допомагаємо один одному, і сьогодні ми здали кров для придбання дронів. Ми завжди враховуємо побажання наших командирів і йдемо до однієї цілі. Коли ти щось робиш від себе і люди потребують твоєї допомоги, а ти потребуєш надати цю допомогу, ну, в тої мірі, в якій ти можеш, тому це не страшно. Я вважаю, що це потрібно робити кожному. Хтось волонтерить, хтось кров здає, хтось донатить, хтось захищає свою територіальну громаду. Тобто це вибір кожного з нас, і я вважаю, що сидіти склавши руки – це набагато страшніше. Наші захисники дивують увесь світ своєю хоробрістю та бойовою майстерністю. Проте на все є своя ціна. Щодня до лікарень прибувають поранені бійці, тому потреба в донорській крові надвисока. Ми долучилися до даної акції, тому що ми розуміємо, маленькими кроками йдемо до перемоги. І я думаю, що нашу кров, яку ми здали, допоможе нашим бійцям. І я думаю, що не тільки ми, а вся громада міста Сума повинна долучатися до таких акцій, тому що разом ми підемо до перемоги. Кров здаю я вперше в своєму житті. Це, я вважаю, що виконує добру справу для наших бійців, нашої славної ЗСУ 117-ї. Бригади. І вважаю, що кожен має залучитися до виконання цих добрих справ. В Україні завжди існував дефіцит донорської крові, а зараз ця проблема стала особливо гострою. Через війну українці почали активніше навідувати центри служби крові, але йдеться про здебільшого разові акції. Тому лікар-терапевт Микита Гончар закликає людей вже сьогодні долучатися до життєво важливої справи. Катастрофічна ситуація була в Україні завжди, на жаль, така ситуація. В Сумах, звісно, трошечки легше. Сумські донори, звісно, найкращі. Сума – це столиця України в плані донорства. Але у нас так само є потреба в донорах, в всіх групах крові, будь ласка, дуже потрібно. Що кров, що плазма, дуже будемо раді бачити. Повномасштабна війна докорінно змінила життя кожного українця. Незважаючи на всі жахіття, ми демонструємо справжні дива – єдності, хоробрості та незламності. І спільними зусиллями військових, небайдужих громадян і волонтерського штабу «Українська команда» крок за кроком наближаємо перемогу.